Андрій Мировіцький – пілот екіпажу. Він переможець всеукраїнських змагань з авіамодельного спорту з кордових моделей. У команді працює разом з механіком. Зберегти модель цілу, наскільки це можливо, коли ви літаєте, і показати найкращий результат. Механіка потрібно відчувати, потрібно знати, як подати йому модель, щоб він зловив, щоб він був впевнений, що він зможе прогріти мотор, адже дається 1,5 хвилини на прогрів мотора, і коли механік не зможе десь 10-15 секунд завести мотор, він, я бачу, як він відчуває нервуватись, і потрібно бути впевнений, що все буде добре. У всеукраїнських відкритих змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту вихованці авіамодельного гуртка Палацу творчості дітей та юнацтва представили гоночну модель літака. Цю модель пілот Андрій Мировіцький створював разом з механіком Володимиром Герешем. Наш екіпаж виступає в класі F2C. Це означає, що я в екіпажі виступаю механіком. Моя задача, основна задача – це налаштовувати мотор і заставляти модель летіти так, як вона повинна летіти. Основна задача – це закладувати певні матеріали бальза чи вуглеволокно форми, підточувати це все і склеювати в правильному порядку. Нині у авіамодельному гуртку, який діє у Хмельницькому палаті творчості дітей та юнацтва, займаються 60 вихованців. У всеукраїнській першості взяли участь 9 спортсменів з обласного центру та Кам'янця-Подільського. Змагалися у Києві упродовж тижня. Та в класі гоночних моделей літає екіпаж. У класі гоночних моделей літає екіпаж. Пілот управляє моделлю, механік заправляє, регулює, випускає. Там потрібно прилетіти 100 кіл, а у фіналі 300 кіл. У всеукраїнських змаганнях учнівської молоді, юніори, кордові моделі, вони посіли перше місце у класі гоночних моделей. Зайняли перше місце в класі гоночних моделей. За результатами цих змагань екіпаж Андрія Мировіцького та Володимира Гереша запросили до складу збірної України. Вони представлятимуть державу на чемпіонаті світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей, який пройде у Франції з 13 по 20 липня. Ірина Хижа, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.